Вуличний Скрипаль Андрій Петров народився і живе у Дніпрі. Музикант каже, обрав такий стиль життя, адже вільне мистецтво йому до вподоби. Його сцена – вулиці всієї України. За спиною 45-річного музиканта більше півсотні міст, де він давав вуличні концерти. От і зараз розпочав черговий тур Україною, в рамках якого завітав до Виноградова. Я виїжджаю з Дніпропетровська і їду послідовно, не пропускаю ні один год. І як давно триває ваш тур? Ну, вже місяць, где-то так, навіть чуть більше. Музикант небагатослівний, бо вважає, що розмови відволікають його від творчого процесу і відбирають дорогоцінний час, а час – це гроші. Каже, за ті кошти, що заробляє вуличним музикою, він сплатив кредит за автівку, а ще вистачає на транспорт, ночівлю у готелях та на сплату податків за свою діяльність. Має всі дозволи та ліцензію. Это моя официальная работа, я плачу налоги за это. Я законный скрипач, у меня патент, это называется свободное творчество. Единый податок, так как у всех. Вместе с пенсионным фондом где-то в пределах 600 гривен. Я же должен себе о пенсии подумать. Да, шановно, в месяц 600 гривен. Плюс расходы по машине, по жилью. Андрій Петров закінчив Київську консерваторію по класу скрипки. У 90-х роках працював у Кіровоградській філармонії, проте змушений був виїхати в Польщу на заробітки. Навіть там чоловік не полишав музики. Повернувшись в Україну, вже більше 10 років займається таким стилем життя. Чоловік щодня здійснює поїздки по різних населених пунктах. З собою має інструментальний арсенал – колонки, скрипку, інші технічні засоби. За словами містян, вони були приємно вражені таким професійним виконанням. Молодець, дуже гарно грає, дуже гарно. Грає настоящу музику. Що він кінчав, цей чоловік? Музика божественна. Хоча я скрипку люблю живу. Вона з цими кабелями, вона вже не... Але все одно дуже-дуже гарно. Дуже гарна музика, дуже гарна. Мені дуже подобається. Це називається «Попурі». Пода. Репертуар музиканта доволі різноманітний, від класики до народних мелодій. Композиції у виконанні вуличного скрипаля змушували перехожих зупинятися, незважаючи на свої поспішні справи, і насолодитися чуттєвими мелодіями.